Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. До Дня вишиванки в нашому місті пройдуть заходи сьогодні. Про один з таких заходів будемо говорити з гостею, яка вже є в нашій студії. Це Дар'я Критіна, фітнес-тренерка, тренерка із веслування на САП, дієтологиня і також активна учасниця, організаторка саме того заходу, який буде проходити. І ви сьогодні про це все розкажете. Дашо, дякуємо, що прийшли. Раді вас бачити. Добрий вітаю день. Вітаю усіх зі святом. Так, ми будемо проводити до Дня вишиванки такий захід, як назвемо його флешмоб на човнах. На різних човнах це будуть як байдарки, так і сапи. І також це будуть такі великі човни, як драгонбот, аутрігери та спортивні байдарки. Даш, ну справді таке масштабне зараз відбувається дійство, от воно буде. І скажіть, будь ласка, чи є дозвіл виходу на воду, адже ми розуміємо, що військовий стан і в Україні зараз є заборона. Як вдалося вирішити це питання? Так, дійсно, багато водних ресурсів на сьогодні закриті для вільного пересування, але усі ці плавзасоби, які ми будемо використовувати, вони є спортивними. І вони дозволені у відведенні акваторії. І ця акваторія – це від центрального нашого виходу ДЮС-8, так? І уся Мандриківська затока, тобто у бік перемоги. Так, люди зможуть побачити цей великий захід, так, Дашо? Так. Скільки планується там усіх засобів, так, скільки буде човнів, і великих, ви казали, теж будуть великі. Це буде такий масштабний вихід, скажімо так, і я не скажу, скільки точно буде по кількості, але буде видовищно. Буде видовищно, і ми плануємо йти до парку «Прибережний». Далі ми плануємо, хто бажає, кому буде зручно висадитися на берег, вийти і зробити якісь фотосесії з людьми, які там будуть прогулюватись. І далі попливти обратно. Так. А яка мета цього заходу? Адже справді День вишиванки в Україні почали святкувати відносно недавно. Але ж ми розуміємо, наскільки це для нас важливо, особливо зараз. І ми намагаємося як носити вишиванки, так і взагалі розуміти, наскільки та вишиванка має значущість. От що вона для вас означає? Історично вишиванка – це була, перш за все, одяг, так? І усі ці елементи, які були вишиті на неї, вони несли свій сакральний якийсь символізм. Якщо там чоловіка відправляли на війну, наприклад, йому вишивали якісь символи, які захищають його. Якщо це весільне було вбрання, то там було побажання щастя, любові, достатку, так? Щоб діточки рождалися. На сьогодні мені здається, що це такий історичний момент, який ми в силу обставин, які нас оточують на сьогоднішній день, вертаємось до історичних своїх коренів і таким чином підкреслюємо свою національність, національну значимість. І, можливо, хтось також буде вдаватися у символізм і Ну, ви завжди носили вишиванку? Чи це прийшло тільки тоді згодом, з часом, коли вже стало це більш популярно, скажімо так? Буду відвертою, що це прийшло з часом. Це прийшло з часом і, як ви бачите, у мене така трошки не класична вишиванка, тому що мені так зручно, я так себе відчуваю. І те, що ми будемо виходити у вишиванці, це буде знак культури, знак того, що ми усі разом, і те, що у воєнний стан ми виходимо усі разом, гуртом, це об'єднує і це додає якогось, я не знаю... Ну, сили, мені здається, сили, додає. Так, сили ми додає. Ми більш впевненіше себе почуваємо, особливо, коли ми розуміємо, що це таке велике об'єднання людей. І сьогодні також можна побачити велику кількість людей у вишиванках. Є багато людей, які в соціальних мережах викладають свої фото у вишиванках. І це настільки приємно. Хлопці, дівчата, так, дорослі чоловіки, жінки, діти. І це виглядає так...
пристойно. Ми бачимо, ми розуміємо, що вишиванка має величезний зміст для українців. І навіть тоді, коли це вже стало зараз як такою традицією, такою модою, так? Але добре, що є така мода, я так вважаю. Так? Так? Ви як? Такий собі мейнстрім, який об'єднує і нагадує нам, що ми українці і що у нас є свої історичні корені. Привчайтесь, будь ласка, чаємо. Я хотіла, знаєте, ще такі подробиці дізнатися. От ви будете виходити, ну це сапи, наприклад, так. Там човни, такі засоби, де треба стояти. Дівчатка будуть у спідничках чи в чому, що буде внизу? Насправді стояти треба тільки на сапі, тому що це дошка для греблі стоячі. Всі інші засоби будуть сидячі. А люди самі будуть. Тобто видно буде лише верх. І безпосередньо вишиванку, у якій люди будуть себе показувати, скажімо так. Ну, козаки, коли чайками плавали, вони також були у своїх костюмах, так? Це були обов'язково вишиті сорочки у них. І скільки ми бачимо історичних прикладів, то саме вишиванка була основною, так? Вони іншого не вдягали під низ, тобто спідня обов'язково була вишиванка. Коли було жарко, звичайно, вони верхній одяг знімали і теж залишалися у вишиванці. Тобто це не тільки символізм, це історія, це наше коріння, яке потрібно зберігати і про яке потрібно весь час пам'ятати. Так. І те, яке ви сказали, що вишиванка це була, вона надягалася без спідньої, вона була до тіла. Тобто вона так, асоціювала себе із людиною, яка її носила. Даш, ось у вас є ще й дитина, так? Двоє діток, так? Чи вони будуть брати участь у цій акції, яка так. У флешмобі? Так. Так? А вони як вони взагалі до вишиванки ставляться? Чи є в них такі так, гарні? У них є вишиванка, і у мого старшого сина сьогодні у школі був флешмоб. Я гадаю, це по всій Україні чи по Дніпру. Я не впевнена, але вони збиралися у школі на школьному подвір'ї і співали «Ой, лузі, червона калина». Усі були у вишиванках, учителька, а також це було таке видовищне. І для дітей, які цілий рік у нас просиділи вдома перед моніторами, і зустрітися одне з одним на шкільному подвір'ї, це було теж дуже таке тепле. Так, звичайно. Теплий такий захід. А у суботу, 20 травня, ми йдемо із нашими дітьми. Мій старший син, він сам іде у каяці, а донька піде у каяці із моїм чоловіком, їх батьком. Вона ще не гребе у повну міру, але вона буде прикрашати собою цей захід. Ну так, звичайно, дітки завжди на себе більше увагу привертають, тому що це дуже мило, коли маленькі, коли вони вдягаються в українське вбрання, і ти дивишся і розумієш, що діти привчаються. А чи вони зараз вже звикли до вишиванки? Чи вони хочуть носити? Що є ще? Віночок, можливо, в доньки, там квіточки? На сьогодні вони вишиванку сприймають як такий торжественний одяг. Тобто це під якусь урочисту подію. Чи то буде свято, чи то буде початок навчального року, чи ось день вишиванки. Даша, чи зможуть звичайні мешканці приєднатися до цього заходу? Чи потрібен якийсь дозвіл і розуміння, що треба робити на воді? Приєднатися може будь-хто. Бажано, звісно, вибирати тих, хто має досвід у веслуванні. Тому що нам від нашої бази, відколи ми будемо стартувати і йти до скверу Прибережний, це десь 3 кілометри. І якщо людина зовсім новачок, то буде трошки важкувато. Не в тому сенсі, що вона може перевернутися чи щось трапитись з нею, він зможе. Просто коли людина непривична до фізичних навантажень такого плану, це буде трошки її тормозити і... Ну, може відстати десь, так? Так, тобто, вона може десь відстати і загубитися десь у очереті. Так, звичайно, може бути і так. Все ж сплановані акції і сплановані заходи повинні мати хоча б невеличку, але підготовку. Тобто треба все одно розуміти, на якій відстані буде один човен від іншого, так? Тобто це така серйозна подія. Ви знаєте, з нами будуть виходити як професійні спортсмени, так і люди, які просто у теплий час року проводять час на воді, на сапах і в каяках. Вони вже мають досвід греблі
веслування, да? І вони вже відчувають себе на воді досить впевнено, і вони можуть прийти і приєднатися до нас. І це будуть також звичайні люди, з якими ми комунікуємо кожного дня на роботі чи просто у місті. Даш, я вам дуже дякую за те, що ви беретеся за організацію таких заходів, що справді велике дійство буде у нашому місті. Тим більше ми на воді мало чого зараз можемо побачити взагалі, а це цього року є така можливість, є дозвіл. І добре, що буде це дійство саме присвячене Дню вишиванки. Це справді важливо. Хочеться звернутися до вас. Можливо, ви також зможете щось побажати сьогодні в цей урочистий день, чи мешканцям нашого міста, чи взагалі України, так? Тому ми всі українці, ми всі об'єдналися, і це дуже добре в цей свято. Будь ласка. Хочеться побажати людям не втрачати надії, не втрачати надії на краще, не забувати, що життя – це те, що трапляється з нами кожного дня. І що б не відбувалося, які б страшні події не відбувалися у страні, у Україні, у нашому місті взагалі, не варто забувати, що життя триває. І спілкування, живе спілкування між людьми – це дуже важливо. І ось такі заходи масові, де люди можуть, крім того, що провести активно час, вони можуть поспілкуватися, зробити фотографії і взагалі отримати задоволення від цього. Тому не забувайте про такі можливості. Дякуємо вам. Я вас запрошую Дар'я доєднатися Крітіна до нас. Так. Сьогодні була в нашій студії. Дякуємо, що ви це організовуєте, що ви були сьогодні з нами і прийшли у вишиванці. Це дуже приємно, тож сподіваємося, що все вийде, захід відбудеться. Захід буде дуже гарним, масштабним. І, звичайно ж, якщо є у вас можливість, то виходьте поблизу Дніпра, подивіться на цей захід. І якщо є можливість, то і приєднайтеся. Ми зустрінемося за декілька хвилин.